Це місто Вознесенськ. Воно розташоване нижче за течією Південного Буга від Олександрівського водосховища, в якому рівень води зараз сягає 16 метрів, а хочуть підняти ще майже на 5. Це збільшить його об'єм втричі. Навесні, коли йдуть паводки, загроза прориву греблі зростає. Нижня частина міста може опинитись під водою. Більшість опитаних нами місцевих жителів про такі ризики не знають. Не знав. Мені кажуть, і так достатньо вже там підняли, позатаплювали. Це було страшне діло. За іменно Бузький гард я чула. А що за Олександрівське водохранилище? Ми глибоко не вивчали це питання ж. Ми ж не знаємо. Це треба на дві сторони слухати. Від рівня води Олександрівського водосховища залежить і існування Національного природного парку «Бузький гард» та острова Гардовий. У 2006 році з підняттям рівня води Гардовий поріг в основній його частині був затоплений. Нині острів і 21 гектар площі Національного парку може повністю піти під воду, говорить виконуючий обов'язки директора Національного природного парку «Бузький гард» Владислав Артамонов. Ці території, в зв'язку з тим, що вони були на межі, вони не були господарськи освоєні. І збереглася унікальна біота, ландшафти, історичні об'єкти. І ці об'єкти вони попали в національний парк. Крім національного значення, загальнодержавного, він ще має міжнародне значення. Він входить до смарагдової мережі Європи. Якщо буде піднята вода до відмітки 20,7 метра, то національного парку буде затоплено 21 гектар. Це по останнім розрахункам. Взагалі територія, яка попадає під хвостову частину Олександрівського водосховища, вона складала 54 гектари. Олександрівське водосховище є нижньою водою Муташлицької гідроакумулюючої електростанції, яка регулює баланс енерговиробництва Южноукраїнської атомної електростанції. За планом її розбудови, рівень води у водосховищі має піднятись до 20 метрів 70 сантиметрів. Об'єм водосховища при цьому збільшиться втричі, а це загрожує затопленням частини Національного природного парку «Бузький гард», екологічною катастрофою та знищенням культурно-історичного пласту, розповідає заступник голови Національної екологічної центру України Олег Деркач. Тепер ми збільшуємо обсяги води втричі. Так? Це міняє ситуацію категорично. Чому? Тому що, а чи витримає гребля, коли будуть, наприклад, катастрофічні повені, а чи витримає гребля, коли будуть землетруси, а у нас по шкалі Ріхтера там семибальна зона. Громада Вознесенська до сьогоднішнього моменту не брала участь в обговоренні підняття в Олександрівському водосховищі рівня води через те, що місто не потрапляє в зону контакту з водосховищем. Але для міста ризики прориву греблі є, говорить міський голова Віталій Луков. Я б на місці енергоатому чи на місці держави загалом запросив би незалежних експертів, міжнародних, яким є довіра, яким вірять в усьому світі, заплатив відповідні кошти за це, і хай вони проведуть відповідно незалежну, дійсно незалежну екологічну експертизу. 10% субвенції від Ташлицької програми виділяється на соціально-економічний розвиток області. Частину з цих грошей отримує Олександрівська селищна об'єднана громада, розповідає голова Микола Бензер. Тут у 2018 році громада підтримала підняття рівня води у Олександрівському водосховищі. Затоплення Бузького гарду, там частково йде по берегу, там небагато. Вони обсипали цю лінію затоплення, красна лінія вона називається, червона лінія, да. Ну, в принципі, зараз в наше время треба думати за живих, а не за букашок, там, комариків, яких там затопає. Я думаю, така мисль, тому що в условіях нам треба розвивати громаду і отримувати кошти на проекти, в першу чергу, соціальної сфери. У нас 4 школи, у нас 6 дитячих садків. Вони повинні повністю бути по стандартам. Ташлицька ГАЕС сьогодні працює на 2 гідроагрегатах. Триває будівництво 3-го. Планується добудова ще 3. Це є одним із пріоритетних проєктів енергетичної стратегії України на період 2030 року. Йдеться у відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного Южноукраїнської атомної електростанції, якій підпорядковується Ташлицька ГАЕС. Розбудову здійснюють у відповідності до енергетичних потреб Миколаївської області.
громадські організації проти затоплення, говорить Олег Кравець. Він очолює штаб опору затоплення Бузького гарду. Сьогодні південний Буг наш рідний має 16 величезних руслових водосховищ, які вже перевершили всі можливі норми. І подальше підтоплення, подальше збільшення об'єму водосховищ, воно є злочинним, воно порушує 82 статтю Водного кодексу України. Воно на сьогодні є дуже проблемним, тому що фактично Південний Буг дуже обмілів, а обмілів він через те, що 192 греблі, які стоять на притоках, і більше тисячі маленьких гребель, які далі знаходяться на малих притоках, це все фактично замулює джерела, це все фактично знищує нашу природу. Питання такого рівня вирішують виключно вищі інстанції України. Але спрогнозувати, яке рішення винесуть, ніхто не може, говорить виконуючий обов'язки директора Національного природного парку «Бузький гард» Владислав Артамонов. На місцевому рівні і на рівні Миколаївщини це питання вирішити неможливо. Воно має досить потужну історію, воно почалося ще з 80-х років, воно має дуже серйозну переписку і дуже серйозні процеси, навіть судові, які вирішували долю у цього урочища. Максимально захищати природу – це пріоритет для Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, говорить міністр Роман Абрамовський. Перед таким будівництвом будь-яка там потужність робиться оцінка впливу на довкілля. В межах цієї оцінки, коли ми робимо, оцінюємо звіт і робимо висновок остаточний, ми оцінюємо всі аспекти. Якщо є будь-яка небезпека, це буде описано в умовах екологічних, по-перше. Якщо діяльність взагалі неприпустима, ми просто заборонимо цю діяльність. Ольга Руда, Євген Сержук, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.